хвилина мовчання, гімн України, процедурні питання щодо затвердження складу лічильної комісії, порядку денного та регламенту. Так розпочалася робота 6-ї сесії Іршавської райради, легітимність якої засвідчили 31 із 36 депутатів. На початку засідання заслухали та прийняли до уваги депутатські звернення, затвердили звіт голови РДА про виконання делегованих повноважень та перейшли до обговорення стану злочинності у районі. В цілому зменшенням кількості зареєстрованих злочинів, а саме з 975 до 848, що на 127 менше, ніж у минулому році. Рівень злочинності на 10 тисяч населення становить 42,7, що є меншим, ніж по області. За вказаний період місцевою прокуратурою скеровано до суду з обвинувальними актами 172 кримінальні провадження. Загалом опубліковано 431 кримінальне правопорушення проти 504 за аналогічний період. Рівень розкриття у 2016 році складав 43%. Депутати підняли питання щодо якості роботи дільничих інспекторів у населених пунктах Іршавщини, адже їх всього 8. Інших скоротили внаслідок реформування системи. Поінформували присутніх і про стан боротьби зі злочинністю в районі. Відділення поліції спрацювало краще, ніж у минулому році. Ми маємо більшу кількість спрямованих кримінальних проваджень до суду, більшу кількість розкритих злочинів. За появу в алкогольному сп'янінні притягнуто 75 чоловік, порівняно з минулим роком 32. Раніше судимими скоєно 37, порівняно з минулим роком 50. Дещо зменшилася вулична злочинність. Нами менше виявлено зброї, на сьогоднішній день це 4 зброї нелегального обігу. А у минулому році це було 7 фактів незаконного володіння і зберігання зброї. І десь в зв'язку, можливо, з тим, що у нас відсутнє відділення, яке займається безпосередньо боротьбою з незаконним обігом наркотиків, у нас по основним позиціям, де збут наркотиків, у нас на сьогоднішній день відстають серйозно показники.